Зіркова автошкола. Партнер проєкту мережа АЗС UPG. UPG – енергія твого руху. Не палити – це одне з основних правил на АЗС, про які знають усі водії. І навіть маленький недопалок може призвести ось до таких наслідків. Про інші, але не менш важливі правила поведінки на автозаправній станції сьогодні ми будемо говорити з нашим зірковим експертом, водієм з багаторічним стажем, продюсером радіо Люкс ФМ, радіо Ностальжі Євгеном Фишаком. Женя, привіт. Привіт, Славчик. Я пропоную прямо зараз нам з тобою заправити. Ну, якщо ти так наполягаєш, то пішли заправлятися. Давай. Давай заправлятися, то треба під'їхати до колоночки. Дивися, машини попереду стоять. Стоять. Яка має бути відстань? В тебе над капотом повинно бути видно задні колеса спереду стоячого автомобіля. Угу. Тоді можна буде нормально, безпечно там вирулити, якщо буде якась там екстрена ситуація. Наприклад, якщо там водій попередньо спереду автомобіля, там бичок свій кинув бензобак, наприклад, угу. І вона почне горіти. Щоб можна було зробити маневр і об'їхати. Отже, як ми під'їжджаємо до колонки? Ну, по-перше, до колонки ми під'їжджаємо усміхнені, з хорошим настроєм. Так. Тому що ми приїхали годувати свій автомобіль, бажано з того боку, де в тебе бак стоїть. Так. Якщо в тебе є показничок наповненості бака, так. А він має бути 100% в автомобілі, то там, де сама колоночка намальована, там має бути стрілочка. І от куди ця стрілочка показує, з того боку в тебе і знаходиться твій лючок заправного баку. Тому що є артисти, які приїжджають з іншого боку, бо воно дуже спішать. От, і потім цей шланг тягнуть через весь автомобіль і втикають туди. Ну і одне з найголовнішого – це те, що на заправці треба вимкнути двигун, витягнути ключ, щоб всі цепи електричні роз'єдналися, і висадити пасажирів. І особливо важливо, це треба пам'ятати на газових заправках. Газові заправки. Ви повинні висадити пасажира, раз. Второй момент – заглушить двигатель 2. Третій момент – відкрити капот. Потому что в момент заправки идет нагрузка на систему, может быть слопнув шланг, может быть разгерметизация, и в этот момент может получиться возгорание, вспышка, взрыв. Ну що, Жень, давай каву випиємо. Так, давайте. Що там далі по правилах? Ну, по правилах що? Типу, треба ж пам'ятати ще якісь моменти, коли ти вже виїжджаєш з заправки, витягнути пістолет, ну і подивишся, щоб закрили тобі вже кришечку і тільки тоді їхати. От, ну, все насправді дуже просто. Спокійно. Друзі, комфорт комфортом, але про інших теж потрібно думати. І не варто довго залишати біля колонки свій автомобіль. З вами був Слава Дьомін. До зустрічі! Rolling, rolling, lazy morning, birds are here to stay. Rolling, rolling, leaves are falling, such a lovely day. Baby's smiling, ladies strolling, laughing all. Як тільки ви зголодніли, ми вже чекаємо на вас. Аж доки не дочекаємось. UPG – якісне пальне. Віво-кафе – смачна кухня.